Шестеро спортсменів із Красноармійська увійшли до збірної України. Четверо хлопців та двоє дівчат. Тривалі щоденні тренування – це графік протягом кількох місяців. Максим Джураєв не вперше брав участь у таких змаганнях. Проте золото у фінальному двобої з казахом вибороти було складно. Організація дуже хороша, мені подобалось. Було багато спортсменів. Пришлось, конечно, провести очень много боев, хорошо потрудиться, но я думаю, что я победу заслужил. У ваговой категории 89 кг Максиму удалось привезти додому дві медалі – золоту в лайт-контакті та срібну в семі-контакті. Нелегко дісталася перемога і його товаришу Євгену Пархоменку. Прошлые годы не получалось, то второе, то третье место, то бывает судейство, а в этот раз уже добил до конца и выиграл первое место. А ось Анна Забарова на змаганнях такого рівня вперше. Чемпіонка області та України виборола і світове золото, подолавши у фіналі росіянку. Суперниць було багато, вони всі були дуже опитні, ну, поопитніше мене. Я вперше участвую. І, звісно ж, мені допомогли тренування, багато тренувань і власне бажання до перемоги. Ще одну срібну та дві бронзові медалі до нашого міста привезли Максим Роженко та Владислав Харабура. Усіх призерів та переможців світового турніру сьогодні вітали в Красноармійському міськвиконкомі. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Гаврильченко вручила листи подяки юним спортсменам. Проте такі досягнення кікбоксерів були б неможливими, якби їх наставник не вкладав у тренування вихованців всю душу. Интересно, когда приходит ребенок в спортивный зал, из него получается чемпион. Это процесс такой творческий, интересный. Потому что открывается в этом виде спорта, открываются такие качества человеческие, которые ценятся во все времена и среди всех народов. Мужество, порядочность, честность. Сам Сергій Павлович дізнався, що виховання молодих спортсменів для нього як творчість. Цій справі він присвячує мало чи не весь свій вільний час. Зараз же самі кікбоксери готуються до чемпіонату України, який проходитиме в Хмельницьку у листопаді.